Вона ну, так ніби виглядає милою особою на фотографіях пані Венедиктова. Але я, напевно, політично хочу сказати, я не досліджував цього. Але абсолютно чітко зрозуміло, з усіх публічних джерел зрозуміло, це є повністю ватна людина. Це людина, яка має антимайданну ідеологію і переконання. І крім того, це є абсолютно ручна людина, повністю навіть не ручна, а підручна людина-президент. Я тут хочу сказати, що тут наш, наш президент Зеленський абсолютно нічим не відрізняється від попередників і, зокрема, попередника. Я хочу нагадати е, цю вакханалію, яку робив е, е, Порошенко зі своїм генпрокурором. Як ви пам'ятаєте, тоді він свого кума, що вже є абсурдно, поставив на генпрокурора. А знаючи, що в нього немає юридичної освіти, то щоб призначити кума генпрокурором, пам'ятаєте, що зібрали всю Верховну Раду, і Верховна Рада проголосувала там зміни до закону, за яким вже не треба мати юридичну освіту для того, хто буде йти на посаду генпрокурора. Всі це пам'ятають. Кожен президент хоче мати підручну болонку, шавку, якою буде робити політичні репресії, яким буде зачищати все політичне поле. Який буде просто виконувати всі вказівки. І Генпрокуратура завжди, чомусь в українській політичній традиції, трактується як оцей, ну є пряник, а є батіг. цей Батіг, Батіг, який буде каральним органом для країни, де треба когось розправити чи з кимось розправитися. Підозрюю, що буде таке саме. А якщо взагалі я так можу довіряти джерелам про те, що заступником Нової генпрокурорки може бути такий собі пан Татаров. Я не знаю, може на час виходу нашої програми вже відбудеться це призначення, може і ні. Але шириться така думка, що пан Татаров має бути заступником генпрокурора. Так от нагадую, що пан Татаров це є людина, яка за часи Захарченка і Януковича курувала все переслідування активістів майдану Автомайдану. Небесної сотні під час Революції Гідності ця людина, яка садила в тюрми активістів майдану, зараз може бути заступницею генпрокурора. Це називається підшумок.